Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвєєв. Сьогодні в мене кілька важливих тем. Перша – це Польща, і це кого ж з українців змусять повернути кошти. Друга тема – яка з країн вже почала виселяти українців з притулків. І третя тема – знов Польща. Коли була масована ракетно-безпілотникова атака, скажімо так, і комбінована, то на територію Польщі залетів безпілотник. Реакція Польщі, що, як, я теж розповім. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця це відео, підтримати його вподобайкою, звичайно, репост. Ну і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І ще одне. Вчора я записав відео, де відповідаю на ваші запитання. Про Польщу, про кордон і про інше. Багато цікаво. Тому дуже рекомендую подивитися вчорашнє моє відео. Зараз тут з'явиться посилання на нього або просто на каналі. Не забудьте підписатися і ви не будете пропускати такі випуски. Польська преса повідомляє, що повітряний простір Польщі порушила ракета або безпілотник. Ну, вже є підтвердження, що це точно не була ракета. Оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що під час ракетної повітряної атаки Росії по українських містах повітряний об'єкт залетів на території Польщі в районі українського Червонограда. І що це не ракета. Оголошення про це зробили приблизно в 13:00. Генерал Мацей Кліщ заявив, що ймовірно йдеться про безпілотник, пошуки якого на польській території ще тривають. Припускають, що безпілотник міг впасти в районі містечка Тишовце з польського боку біля українських Червонограда і Соколя. Містечко розташоване приблизно за 30 кілометрів від кордону Польщі з Україною. Міністр оборони Польщі трошки пізніше сказав, що польські військові збили би російську ракету, якби була ознака, що та прямує до якоїсь цілі на польській території. А було би краще, якби вони збили всі ракети-безпілотники, які були взагалі на заході України. Тоді би не потрібно було переживати, що якась ракета чи якийсь безпілотник залетить до них на територію. Ми вже про це також говорили, і Польща ніби щось там заявляла, що вона могла би це робити, могла би збивати ракети на території України, як мінімум на західній частині. Але щось поки не працює в тому напрямку. Шкода. А можна було би спокійно спати в Польщі і в Україні, якби Польща збивала, а вона може це зробити. Ну, на жаль, поки що ні. Нещодавно була прес-конференція заступника міністра освіти Йоанни Мухи, яка розповідала про те, яким чином зараз відбувається реєстрація українських учнів в польських школах. Щодо 800+, щодо того, чи вони контролюють цей процес. Він, до речі, під контролем, як вони повідомляють, що все йде добре, немає якоїсь такої масовості, немає таких проблем, з якими вони не можуть в даний момент справитись. Але ви знаєте, що зараз, щоб отримувати, наприклад, 800+, для українських дітей, потрібно, щоб українські діти навчалися в польських школах. Це основна вимога. Не всі хочуть, не всі можуть і не всі підуть в польські школи. Але ось ті, які, наприклад, отримували 800+, але не навчалися і взагалі не були на території Польщі, тим потрібно буде гроші повернути. Ми запроваджуємо обов'язкове навчання українських дітей. Більше того, ми поєднуємо цей шкільний обов'язок з отриманням 800+, сказала заступниця міністра Муха. На її думку, це зробить використання пільги більш справедливим. Муха переконана, що деякі батьки отримують 800+ на українських дітей, які взагалі не проживають в Польщі. Вона наголосила, якщо дитина не була зарахована до польської школи з вересня, батькам потрібно буде повернути 800 злотих, які вони отримували на цю дитину. Батькам учнів також не слід забувати про покарання за ухиляння від навчання. Невиконання обов'язків шкільного навчання каратиметься однаково для батьків українських і польських дітей. Пані Йоанна пояснила, що українські діти навчатимуться з польськими дітьми за польською програмою. Раз на тиждень по суботах маленькі українці матимуть додаткові уроки за організацію та навчальний план, яких відповідатиме український уряд. Однак польська сторона перевірятиме навчальні програми. Український уряд оплачуватиме роботу вчителів, які працюватимуть з українськими дітьми по суботах, а польська сторона надаватиме приміщення. Отже, якщо є такі і були такі, що зловживали
допомогою 800+, ну ви почули замміністра освіти, що якщо дітей навіть в Польщі не було, а їм колись оформили 800+, і вони їх отримували, то таких батьків змусять ці гроші повернути. І далі будуть строго слідкувати за тим, щоб такого більше не було. І остання тема – це виселення українських біженців з притулків. Угорщина почала виселяти українських біженців з притулків, почав діяти новий закон. Біженців із українського Закарпаття почали виселяти із притулків після постанови уряду Угорщини, яка обмежила надання допомоги українцям, пише Угорська служба Радіо Свободи. За даними журналістів, 120 українських біженців були виселені вранці 21 серпня в місті Коч на півночі Угорщини. Це переважно закарпатські роми, які проживали в приватному притулку, субсидованому державою. 22 серпня почала діяти поправка до указу уряду, яка передбачає право на безкоштовне житло тільки для українців з тих регіонів, які постраждали від військових дій. І не просто для українців, які могли вже бути давно за кордоном. Тут буде чітка градація, і Угорщина за цим буде дивитися, за цим буде слідкувати. І бачимо, вже є перші люди, перші українські біженці, яким вже не будуть надавати безкоштовного житла. Звичайно, що найбільше в цьому випадку страждають українці, які мають подвійне громадянство. А таких приблизно 30 тисяч на території Угорщини. Ну і вони хочуть такої допомоги, тому що не треба платити за житло, ми українці, коли треба, і нам давайте житло. Але Угорщина пішла ось на такий закон, на таку поправку, де вона хоче це відділити. Якщо ви постраждали, або ваше житло, ви переїхали в Угорщину, вам надамо при потребі. Якщо у вас є угорське громадянство, і ви маєте українське громадянство, ви без проблем на території Європи в будь-яке місце можна влаштуватися на роботу, де-небудь можна буде заробити, спокійно поїхати по всій Європі і знайти своє місце. А на халяву жити не вийде. Це, до речі, не мої слова, це безпосередньо бачимо, Угорщина такі от закони приймає. Якщо постраждали і дійсно ви втратили житло чи можливість бути в Україні, ми вам допоможемо. Якщо ж ні, а ви вже енну кількість років живете в Угорщині або в Україні по потребі, бо у вас два громадянства, такі бонуси вам не дамо. Будемо у вас виганяти. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. А в описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую для того, щоб можна було задати запитання, почитати, що люди пишуть інші про перетин кордон, про документи, багато цікавої інформації. Тому запрошую всіх на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.